오. Алло, Іра? Я. Так, Вероничко? Слухай, я зараз в експоцентрі, тут виставка нова відкрилася. І продукти, і одяг, стільки цікавого для всієї сім'ї. Приїжджай швидко. Алло, Іра, ти мене чуєш? Алло? О, щось в національному стилі цікавеньке, треба подивитись. Хочу до вас так і хочеться сказати, здоровенькі були, через те, що така у вас національна символіка. Здравствуйте. Здравствуйте. У вас дуже багато всього цікавого, бачу такі сумки незвичні. Я ніколи, наприклад, такі не бачила. Чим вони особливі? Розкажіть, будь ласка. Ручна робота, натуральний льон. Наші майстериці виконують все це в національних традиціях, з національним колоритом. Такі чобітки можна на кожен день носити, так? Да. Беруть, чи просто модні, да, це беруть? Так, да, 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 зроблені вони, наприклад, повністю по технології, так, що ви можете носити весна, літо, осінь, на суху погоду, але навіть якщо попали під дощ, вони дуже добре висихають, не деформуються. Якраз до речі, на цю погоду ще зараз. Бачу, у вас крім чобіток і сумочок, що є дитяче взуття, да? Да, значить, направлення нашого предприятия ще і дитяча обувь, но це обувь сертифіцирована, вона утверджена медициною. Дело в том, что в последнее время очень деток, проявляется у деток большая проблема с ножками. И вот для того, чтобы правильно развивался суставчик, чтобы постановка ноги была правильна, так называемая ортопедическая обувь. Может, не совсем красивое название, но это именно действительно для здоровья. Хорошая фиксация и пяточки, и здесь правильная постановка. Самое главное, что это обувь кожаная, только натуральные материалы. Розвантажується ступня, розвантажується голеностоп, розвантажується нижній відділ спини. За півроку носки стільки, відчуваєте полегшення в спині, казалось би, що це, здається, було не пов'язано. Ось така от вкладочка, яка працює на розвантаження пучкової частинки. Якщо у жіночок бувають такі кісточки на ступні, іде перерозподіл ваги, розвантажується кісточка, знімається запальний процес, знімаються больові відчуття, з якимось часом призупиняється ріст. Забрати кісточку ми не можемо, але зменшити проблеми реально повністю. Де можна знайти всі ці речі? Основне наше підприємство знаходиться на Привокзальній, 2/1. Ми ще відкрили небольшой магазин в центрі міста. Він знаходиться Хлебная 5, це вхід в парк. Привіт! Бачите, вже з обновочкою, покажи. Так, вирішив купити щось в українському стилі, тому що зараз, як ніколи, актуально підтримувати вітчизняного виробника. Ну як, тобі подобається? Так, дуже класний, мабуть, і собі такий подивлюсь. Але от знаєш, ходжу-ходжу і нічого цікавого ще не знайшла. У нас є час, можемо побігати, пошукати, тут багато цікавого. Ну добре, іди, розкажеш потім, що купила. Не будемо гаяти часу, ходімо по покупки. Успіхів! І тобі! Сочок. Здравствуйте. У вас такий сок я ще раніше не бачила. Розкажіть, будь ласка, взагалі він натуральний і чим він відрізняється від інших, бо зараз на ринку дуже багато? Так, це йде повністю натуральний сік. Це виготовлений він за допомогою технології прямого віджиму. Це австрійська технологія. За допомогою неї виготовляється сік без додавання жодних домішок, води, цукру. А як вдається зберігати його от свіжим, тому що натуральний сок дуже швидко псується?
Він зберігається в бегінбоксах протягом 9 місяців за рахунок того, що всередину пакета не потрапляє повітря. Тобто навіть після відкриття самої пломби туди повітря не потрапляє. Сировина де ви берете? Чи можна ручатися, що там немає гнилих, там псованих яблук? Чи ви можете за це ручатися? Так, ми повністю ручаємося від вирощування самих плодів, тому що сок виготовлений повністю з нашої сировини. Тобто ми маємо біля 100 гектарів ягідних культур і 600 гектарів яблучних. Для виробництва соків ми використовуємо особливі сорти яблук та ягідних, які зовсім ми не додаємо ні добрив, ні яких домішок. Тобто у нас повністю йде екологічно. По якості ви можете скуштувати і самі переконатися, який наш сік. Так, дійсно дуже смачний і на смак, як щойно вижатий. Який асортимент взагалі, які у вас є соки? Цього року ми розширили асортимент, додавши ще 5 видів. Це суниця, малина, червона, чорна смородина та аронія. У вас сік натуральний, якісний, мабуть, це також і впливає на ціну? Ну, наш сік доступний любому покупцю. Тобто він не вважається дуже, дуже дорогим. В бігінбоксах 3 та 5 літрів від 25 до 35 гривень. Скло. Літрові пляшка 13 гривень і 15 гривень на мікси. А скажіть, будь ласка, ваші товари, окрім виставки в експоцентрі, де можна ще знайти? Поставляємо нашу продукцію в супермаркети та в дрібні магазини міста. Ну, також на мережу заправок. Справжнє пиво. Угу. Доброго дня. Здравствуйте. Хочу запропонувати вам скуштувати справжнє фільтроване непастеризоване пиво торгової марки «Радий». О, чудово. Мій коханий гурман, він вже спробував більше 50 видів пива, його важко здивувати. І з усіх тих видів пива, які він пробував, йому мало що сподобалося, тільки деякі, які дуже його здивували. Чим можете здивувати мене і його ви? Наш виробник, тобто торгова марка «Ради», ми випускаємо три види пива – світле, темне та напівтемне. Я можу вам дати скуштувати всі три види пива і паралельно вам розповісти, що собою уявляє наш виробник і що собою уявляє наше пиво. Це фільтроване непастеризоване пиво. Виготовляється виключно з сировини вищого гатунку. Тобто це солод, ячмінний солод, роблено цьому акцент фірми «Вайерман». Це гранульований хміль, який вирощений в екологічно чисному районі на території між Німеччиною та Францією. Це німецький дріж. Це вода, а також екстракт розторопші. Я, мабуть, все-таки спробую, якщо ви розповідаєте, через те, що для мене дуже важливо, який буде смак цього пива. Ціни демократичні, тому що ми хочемо, щоб наша продукція не тільки була смачна, а ще й доступна для нашого покупця, тобто для вас. Щоб ви розуміли, що ви можете купити за досить низьким цінам, дійсно якісний продукт, за який ви можете вживати і зовсім не перейматися, що це якось повпливає негативно на ваше здоров'я. Скажіть, будь ласка, а де у Вінниці вас можна знайти? В цьому році ми запускаємо лінію розливу в скляну пляшку, тому ви зможете зайти в будь-який супермаркет, продуктовий магазин і купити 0,33 або 0,5 ємністю скляну пляшку торгової марки «Ради» фільтрованого непастеризованого пива. Будь ласка, візьміть світле та темне для вашого коханого, а також напівтемне маргарита для вас. О,
ми з тобою, Русь, як завжди, скупились так, що руки обриваються. Ой, не кажи. Я купила сьогодні тільки те, що змогла донести. За рештою повернусь завтра. Аналогічно, я теж прийду завтра за рештою покупок. Ну все, щасти тобі. Щасти, може, зустрінемось завтра.